Понад 3 години рятувальники боролися з вогнем, який учора спалахнув в одному із мотелів Мукачева. Через сильний вітер вогонь швидко поширювався і згодом перекинувся на будівлі поряд. Сам готель знищений повністю, а сусідні будівлі залишилися без даху. Внаслідок пожежі сотні будинків залишилися без електропостачання. А тут провода вже, от, даже. Температура була бешена. Страшно. Пожар не можеш потушити. Жарко було. Криша горить, воду наливають, а плам'я йде. Пожежа спалахнула о 15:40. Уже за кілька хвилин прибули рятувальники. Боротися з вогнем допомагали і очевидці події. А як допомагали? Помагати пожежникам. Воду носили, знаєте, із бутилках, тому що жарко було таке діло. І так, помагали, що шланг розматувати, движення перекрили. Рятувальники припускають, причина загорання – коротке замикання, яке виникло внаслідок великого навантаження на електромережі. До того ж, власник мотелю кілька разів не пускав пожежників на перевірку. Причиною пожежі наразі буде займатися національна поліція. Наша ймовірна причина – це перевантаження, внаслідок якого відбулося коротке замикання. Власник мотелю, у свою чергу, переконує, заклад не працював уже близько року. Всі електроприлади були вимкнені і припускає, його будівлю навмисно підпалили. Може бути, мотель закритий цього року, ми не працювали. Ми на ремонті, ну як на ремонті, робили цей, слова всі пропали, побілки всередині, все, у нас вся електрика відключена. Врятувати не вдалося ні приміщення мотелю, ні 2 сусідніх будинків. Вогонь повністю знищив покрівлі будівель, частину кімнат, побутову техніку, меблі. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих.